І далі до подій культури. В день свого професійного свята Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії відкрив для глядачів те, що досі було за лаштунками. Що саме відбувалось в театрі, знають наші кореспонденти. Капусник – так називають святкові заходи, які організовують театральні колективи для себе і працівників закладу у різні святкові дні. Явище звичне, але цього року Миколаївський Муздрам не припиняє дивувати глядача. І святкового дня не лише для акторів, а й для глядачів в театральному сквері зібрались шанувальники творчості цього колективу. Там їх пригощали традиційними пиріжками з капустою, соком, а супроводжувалось спілкування музикою. Это центр украинской культуры, конечно, в первую очередь, это центр украинской культуры. У них традиции богатые, большие, очень хороший театр. Я думаю, у них еще прекрасное будущее. Успехов творческих, больших, так хорошего настроения им тоже, не только нам. Всего самого-самого лучшего. Это заведение, куда ходит народ отдохнуть, посмотреть что-то интересное. Ну, это у нас одна из самых ярких культурных точек в Николаеве. У першому відділенні глядачам показали уривки з капусників. За словами художнього керівника Миколи Берсона, йшли на це крізь страх. Адже це театральні жарти і не були впевнені, що глядач зрозуміє. Проте вже в перші хвилини стало видно – присутні в захваті. Ну, этот сезон необычный для нас. Я обратился к коллективу с просьбой, говорю, мы ж говоримо, що це юбілейний сезон, а що Міжнародний день театру – це день театра, актера и зрителя, потому что театр не может существовать без своего основного элемента, это составляющего своего, это зрителей. Поэтому решили сделать такой вот подарок нашим зрителям. Подарунком для всього колективу стало нагородження орденом за заслуги першого ступеня директора театру Миколи Семеновича Берсона. Тепер він повний кавалер цього ордена. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.